420 років з часу укладання Берестейської унії та 70-та річниця Львівського псевдособору стали головними темами всеукраїнської науково-практичної конференції, що розпочала свою роботу сьогодні у Тернопільському національному педагогічному університеті. Уроки історії, передумови та наслідки важливих подій становлення Української греко-католицької церкви вивчала моя колега. Цього року відзначаються дві важливі події. Це 420 років заключення Берестейської унії, яка фактично була надзвичайно важливою для долі історії, для долі України загалом. Це знакова подія, це цивілізаційний вибір, можна так сказати. І ще одна подія, трагічна подія, це 70-ліття проведення Львівського собору, який сьогодні ми називаємо псевдособором, це вже однозначно, тому що це було не рішення, не воля священників і віруючих цієї церкви, а це було штучно нав'язане ліквідація. Своїм рішенням псевдособор ліквідував Берестейську унію, розриваючи стосунки з Ватиканом та воз'єднуючись з Російською православною церквою. Тисячі греко-католиків залишились вірними своїй церкві та переходили на підпільне священнослужіння. Жорстокі репресії, депортацію – та 12-годинні допити кагебістів пригадує сьогодні митрополит Василій Семенюк. Я сам 16 років правив підпіллю, мене КГБ визивало, мучило, слідкувало, арештувало. По 12 годин допити тримали. То є тяжкі часи були, але я старався триматися і вірні бути своїй церкві. Я казав, що я в політику не мішаюся, бо я сказав, Дон Боско, моя політика, то є Бог, і я того тримався. Дякувати Богу з Божої ласки того, що не зламався. То легко було зламатися, подумайте, 12 годин допитую їх, 5 чи 6, то я непритомний падав, але пережився. Радянська влада заарештувала всіх єпископів, сотні священників та десятки тисяч вірних і передала власність Української греко-католицької церкви Російській православній або ж конфіскувала. Лише на території Тернопільської області було репресовано та депортовано поза межі України 112 священників, багато яких живими на батьківщину не повернулися. Нині в нашій області встановлено 35 пам'ятників репресованим священнослужителям. Ще один незабаром облаштують в селі Мушкатівка Борщівського району. Дуже важливо наголосити на тому, що саме завдяки незламності і духовній стійкості священнослужителів і мирян, по великому рахунку, ми в 91-му році все-таки отримали і вибороли свою незалежність. Якщо багато людей говорять, що ця незалежність – це випадкове явище, нам їм подарували, абсолютно не так, тому що це була дуже тривала боротьба, і саме наша сьогоднішня конференція, науково-практична, вона покликана оці всі аспекти цього загального процесу боротьби за українську державність, незалежність, за свою церкву висвітлити. За результатами конференції видали збірник наукових статей, де розміщено понад 50 дослідницьких робіт релігієзнавців зі всієї України. Є тут напрацювання і польських науковців. Хоча сьогодні Українська греко-католицька церква відродилась, внаслідок Львівського псевдособору вона втратила значну частину своїх парафіян, які сьогодні залишаються у православ'ї. І жодна православна церква ніколи так і не засудила псевдособор 1946 року. Це ота фашистська політика, яку проводить Москва щодо України, вона знаходить духовне оформлення ідеї руського міра патріарха Кирила. І тому це як продовження своєрідне. Україна ніколи не була в дружніх відносинах із москалями. Вони завжди прагнули нас знищити як народ, як націю. От, і в цьому їм завжди допомагала Московська церква.